Вітаю, вітаю! Понеділок на календарі, стартує новий тиждень, а це, як завжди, складно, але разом з тим багатообіцяюче. І Арт Афіша в цьому спробує вас переконати. Продовж наступних 5 хвилин для вас підбірка найактуальніших івентів у нашому місті. Відбудеться прем'єра вистави «Косметика ворога». До Львова їде Борис Гребенщиков з гуртом «Акваріум». Зустрічайте відкриття фестивалю «Львів Моцарт». Чи можна втекти від долі? На це питання чітко дасть відповідь нова сучасна вистава «Косметика ворога». Це психологічний трилер про тих, хто любить накладати маски на себе й інших. В головних ролях постановки Остап та Дмитро Ступки, які відкриватимуть вам потаємні сторони життя. Це варто побачити. Вистава відбудеться вже сьогодні в театрі імені Марії Заньковецької. Початок 19:00. Ви знали, що твір «Запорожець за Дунаєм» є першою оперою, поставленою на лібрето українською мовою? Це одна з найцікавіших та найвідоміших українських постановок, що додає до українських сторінок історії трішки гумору. А в який спосіб – побачите на сьогоднішній постановці о 18:00. Місце зустрічі – Львівська опера. Часколо презентує новий музичний проект, в якому об'єднає ще більше талановитих виконавців. Цього разу виступатимуть музиканти з Бразилії, Польщі та, звичайно ж, України. Кожен з них познайомить вас з авторськими композиціями. Цікаво? Тоді завітайте 15 червня до Львівської філармонії. Початок о 19:00. Чи знаєте ви творчість, якої групи називають поза віком і обмеженнями? Ні? Тоді я з задоволенням про це розкажу вам. Це легендарний рок-гурт «Акваріум» та його вокаліст Борис Гребенщиков. Музиканти зіграють у Львові програму із нещодавно презентованого нового альбому «Час Н» і, звичайно, матимете нагоду почути і відомі хіти колективу. Відбудеться концерт 26 червня на сцені концерт-арени та нічного клубу «Малевич». А ви знаєте, хто завітає до Львова на цьогорічний «Леополіс Джаз Фест»? Джеймі Калум, Роберт Гласпер, Стефано Болані, Джейкоб Кольєр. Серед українських же виконавців на головній сцені виступить проект «Онука». Тому раджу не пропустити такої нагоди. Фестиваль стартує 27 червня та триватиме впродовж 5 днів на різних локаціях Львова. Львівська філармонія запрошує на вечір пам'яті героя України та оперного співака Василя Сліпака. З цієї нагоди прозвучить прем'єрне виконання «Petit Pes Solennel» композитора Джоакіно Росіні, а також найкращі оперні арії всіх часів. Події відбудуться 30 червня та 1 липня, відповідно, о 18 та 17 годинах. Зустрічайте нову музичну історію фестивалю «Львів Моцарт» натхненну творчістю видатного композитора. Цього року цей проект об'єднає найкращих сучасних класиків музикантів України та світу. Десять днів класичної музики, 12 символічних локацій та шквал емоцій чекають на вас, тож приєднуйтесь, фестиваль стартує 13 липня. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!